Про примусову паспортизацію та інші порушення прав людини на окупованих територіях поговоримо далі. До нашого ефіру долучається Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Добрий вечір, пані Альона. Добрий вечір, вітаю. Щойно ми бачили сюжет, там йшлося про примусову паспортизацію на Херсонщині. Окупанти тиснуть, погрожують тим, хто не хоче брати їхній папірець. Що робити людям, які не хочуть цих окупантських паспортів? Як їм правильно поводитися? Ми почали отримувати інформацію, що окрім тиску, щоб ці російські паспорти брали, людям починають говорити про те, що якщо вони не відмовляться від російського громадянства, ну, власне, як це було колись в Криму, що вони автоматично його набудуть. Тобто зараз людей залякують, що вони в будь-якому разі цей російський паспорт в них буде, в общем. Тому... звичайно, так як і в 2014 році в Криму, можна говорити про те, що краще не брати російський паспорт. Звичайно, окупанти можуть створювати умови, за яких не оформлений російського паспорту просто звужує критичним чином доступ до реалізації прав, наприклад, на соціальний захист, це стосується пенсіонерів, чи питання, які стосуються бізнесів, продовження певних договорів, чи наприклад, просто... під ризиком або під загрозами, що той чи інший бізнес буде націоналізований, людей, які ним займаються, змушують отримувати паспорт. Відтак, в таких умовах, якщо це дійсно загрожує життю і здоров'ю, і люди вимушені йти на таку комунікацію з окупантами, тоді це можна робити, але мені здається, що це може бути тільки дуже крайній випадок, тому що краще з окупаційної влади взагалі зменшувати комунікації і зайвий раз з ними не взаємодіяти. Українська влада радить людям, навіть в разі, якщо їх таки змусили отримати паспорт країни-окупанта, в жодному разі не віддавати український паспорт. А що робити, якщо людині не вдалося цього зробити, якщо український паспорт, ну, приміром, відібрали просто? Чи загрожує це потім тяжкими наслідками після деокупації? Загалом, звичайно, може бути так, що вони змінять практику, але по тим практикам, які вже були на тимчасово окупованій території Криму, на території окремих районів Донецької, Луганської області, зазвичай паспорт український не забирали, залишали його громадянам України. Насправді, звичайно, краще не віддавати, тому що український паспорт знадобиться для виїзду, якщо навіть людині доведеться виїхати через територію Російської Федерації на територію третіх країн, наприклад, європейських, тому краще український паспорт, щоб був. Насправді, як отримання російського паспорту, так і віддавання українського паспорту не тягне за собою жодної відповідальності кримінальної, я маю на увазі. Звичайно, може бути якась адміністративна відповідальність за те, що людина втратила паспорт. Загальна, нічого нового для окупованих територій не придумували. Але, звичайно, краще, розуміючи, знову ж таки, що в перспективі може бути виїзд через територію Російської Федерації, доведеться перетинати кордон, наприклад, з тією ж Естонією чи через Білорусь в Польщу, то краще український паспорт не віддавати. А яка відповідальність передбачена для колаборантів, які змушували людей отримувати ці російські паспорти? Зараз мова йде про те, що примушування до отримання паспортів російських вже в практиці, яка склалася в такій слідчій практиці, кваліфікувалася як воєнний злочин. Тобто, фактично, все примушування до отримання паспортів, яке відбувалося 2014 року на території тимчасово окупованого Криму, воно є кримінально-караним діянням, є відповідні провадження якраз за вчинення воєнного злочину. Та може бути дуже високе покарання, до 15 років позбавлення волі, але, звичайно, таких проваджень не дуже багато. Я думаю, що по сходу їх буде більше, по сходу і півдню окупованим наразі. Тому що дійсно ми бачимо, наскільки суттєвим є процеси паспортизації. Разом з тим можемо сказати, що є законодавчі ініціативи, які пропонують виокремити цей склад злочину, як то примушування до отримання паспорту громадянина Російської Федерації, чи створення умов, негативних, поганих умов для людей, які не отримують російський паспорт. І у разі, якщо цей законопроект урядовий, до речі, буде ухвалено, буде тоді окремий склад злочину, така примусова або примушування до отримання паспорту громадянина Російської Федерації. А загалом у вас є інформація, які порушення прав людини фіксуються на окупованих територіях найчастіше? І як правильно їх фіксувати, щоб потім можна було використати як доказ у суді? Ви знаєте, простіше сказати, яких порушень прав людини не зустрічається на тимчасово окупованій території України. На жаль, окупанти
власне, проводять ту практику, яку вони вже давно засвоїли на території окупованого Криму, на території окупованих районів Донецької, Луганської області. Це насильницькі зникнення, особливо тиснуть на активістів, на проукраїнських журналістів, представників органів місцевого самоврядування, схиляючи їх до співробітництва. Крім того, ми говоримо і фіксуємо факти катувань. І внаслідок насильницьких зникнень, і окремо ми говоримо про те, що люди щезають, зникають. Крім того, це невибіркові обстріли. Ми знаємо про те, що і на окупованих територіях це відбувається. Тому цей перелік насправді дуже-дуже великий, саме через те, що окупаційна влада не дотримується норм міжнародного права і міжнародного права прав людини. Відтак простіше дійсно сказати, що вони не зробили ще, ніж те, що вони зробили. Але що стосується фіксації, то звичайно, це, якщо ми кажемо про серйозні воєнні злочини чи злочини проти людяності, дуже складно говорити про таку ефективну фіксацію, якщо людина, особливо якщо це стосується фізичного стану людини, наприклад, катування, викрадення, гвалтування і так далі, дуже складно фіксувати і правоохоронним органам також, тому що до людини немає доступу, щоб провести відповідні експертизи. Відтак зараз, я думаю, що будуть напрацьовані певні рекомендації про те, як можна зафіксувати ці пошкодження, будучи, знаходячись на окупованій території. Я знаю, що такі рекомендації були стосовно від державних органів, стосовно того, як фіксувати якраз фізичне насильство або факти зґвалтувань. Разом із тим, треба також зважати на те, що якщо людина фіксує щось на телефон, обов'язково, якщо раптом плануєте, або ця людина планує перемішатися через КПВВ, або виїжджати з тимчасово окупованої території, треба мати на увазі безпеку власну, і що ми по всіх свідченнях, які є під час фільтраційних заходів, які так само є порушенням прав людини, під час тих фільтраційних заходів дуже часто перевіряють телефони, якщо в людини збереглися фотографії та певних порушень, слідів порушень, то це може викликати і підозру, і наслідком мати затримання. Тому тут треба зважати в першу чергу на безпеку. Ще одне жахливе явище, яке відбувається на окупованих територіях, це примусова мобілізація. Як її уникнути? Якщо уникнути не вдалося, як діяти далі? Щоб уникнути, зараз ми бачимо, що з 19 лютого така мобілізація повна була оголошена на окупованих територіях Донецької, Луганської областей. І ми вже бачимо, який є досвід в українських громадян, і найнадійніший засіб насправді це ховатися або, використовуючи корупційну складову, давати хабари, виїжджати, що трошки ризиковано, звичайно, сильно ризиковано, тому що не завжди можна натрапити на людину, яка дійсно дозволить виїжджати, але з окупованих територій Донецької, Луганської області так люди виїжджали. Зараз ховатися, якщо не вдалося сховатися і людину призвали, обов'язково необхідно зв'язуватися з відповідальними органами української влади, повідомляти про бажання здатися в полон. На практиці ми поки що не знаємо, як це буде точно працювати. Можливо, на практиці білий прапор був би найефективнішим. Але у разі, якщо людина мобілізована, або сама людина така, або її родичі мусять зв'язатися з офіційними органами влади України, повідомити про факт примусової мобілізації. Національне інформаційне бюро просить повідомляти про факти примусової мобілізації. Так само правоохоронні органи України мають певні контакти, за якими можна з ними зв'язатися з окупованої території, тому безумовно треба повідомляти. Але зараз, щоб уникнути мобілізації примусової, точно варто чоловікам ховатися, точно не варто ходити до так званих військкоматів, нести будь-які документи, навіть якщо це медичні якісь довідки, краще цього не робити, тому що ми вже бачимо, що людей призивають, мобілізують, незалежно від стану їхнього здоров'я і того, наскільки вони себе погано почувають. Тому краще не потрапляти до призовних цих або мобілізаційних комісій. Я вам дуже дякую за такі докладні пояснення. Це була Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна».